projekt Modu Retro i budem pokazivati modu jaka bude modnoju завжди. Отож, просимо нашого звукооператора. Маленький фон ще не наш, Ілля ще не наш, просто загальний. Ми запросимо на сцену зараз відому київську колекціонерку ретро-вінтажного одягу, в якої нараховується величезна колекція саме капелюхів. Сьогодні ви побачите дуже гарні стильні образи. Наталя Степанова, просимо аплодисменти, виходить на сцену. Просимо аплодисменти, будь ласка. Зараз біжу, біжу по кишні, допомога біжить. Наталя зараз в двох словах розкаже нам про свою колекцію. Вітаю! Мені дуже приємно сьогодні тут виступати і представляти наших моделей. Ви зараз побачите перед собою не тільки мою колекцію і одягу, і капелюшки, але хочу ще зауважити, що це все представляє наша компанія, така моделі 40+. Всі жінки закінчили школу моделей, і вони таким чином несуть красу для вас, показуючи, що бути красивою можна не після 20-30, а й після 50. Ви це побачите. Дякую вам. Хочу додати, що сьогодні це партнерство з фестивалем «Ретрофест», міжнародний фестиваль стилю. І це наше партнерство і наш подарунок для прекрасної масштабної події «Окарлен». Ми несемо стиль все життя, кожен день для вас, мої люди. Отож, ми починаємо наше шоу. Зустрічаємо ретро-красу. Будь ласка, підтримайте нас, зустрічайте ретро-красу. Перша наша модель Інна. У неї на голові капелюшок Боляро. Як ви здогадалися, він з'явився в Іспанії, і Інна у нас показує образ casual. Ви знаєте, досить часто у мене жінки запитують, куди можна носити капелюхи. Ми вам зараз покажемо, що їх можна носити куди завгодно. Насправді ця мода, ця тенденція носити капелюхи, це не є чисто ретро-тенденція, це є тенденція сьогодення. І коли жінка одягає капелюшок, вона стає трошки іншою. Ну, не просто трошки іншою, вона міняється. В неї міняється хода, в неї міняється постава, в неї міняється погляд. І погляд жінок. Я просто їх вже зараз бачу. Серед тих, хто присутній тут на цьому шоу. А тепер підходьте до нас, будь ласка, ближче. А тепер зустрічайте зразу 80-ті. І особливо, хто дивився серіал «Династія». Відомий художник по костюмам Нолан Міллер, він повернув, до речі, оце поєднання чорного з червоним, яке вважалося просто немодним і дещо вульгарним. І жінки у цьому кінофільмі були просто іконами стилю. І знову наша наступна модель вже провокує по подіуму. І це Іветта в стилі 50-х, як ви бачите, 50-60-ті роки. На ній образ New Look, який набув популярності після Другої світової війни. А зверніть увагу на капелюшка. Таких капелюшків у нас майже не носили. Це каска в стилі 60-х, він справжній, із соломки. І ви знаєте, на ньому навіть збереглася його ціна. Він коштує 189 євро. Нічого собі! Ви, мабуть, знаєте, що зараз дуже в великому тренді горох. От у Лариси панама на голові. Так, це панама. Але зазвичай панами роблять із соломки, а така панама дуже зручна.